наступний експеримент. Тут мої кристали в алюмінієвих чашках. Абсолютно сухі. Поміряємо. На пругу. 1140. Так, тепер будемо нарощувати. Ставлю ще один. Паралельно. Більше 2 вольт. Добавимо ще парочку. Три тисячі шістсот мілівольт. Ток. Ток. Я не встиг подивитися, так він падає. Ну, якщо збільшити тиск, то буде краще. Подивимося, як встановлюється напряження. Після КЗ, як бачите, вона напруга відновлюється. Повільно.